Миколаєві сьогодні нагородили переможців конкурсу української патріотичної пісні «Червона калина». Відбувається захід вже в 21-е. Що виконували учасники та які призи чекали на них? Дивіться далі. Серед 400 учасників з Миколаєва та області обрали 50 найкращих. Конкурсанти з нетерпінням чекали нагородження. Серед них 15-річна Лігіта. Дівчина виступала зі своїм колективом «Шкільна пора». Посіли друге місце. Ми виконували пісню «Не заробляйте, хлопці, на війні». Треба було гарно вийти. І сама складність була в тому, щоб передати всі емоції і головну думку, основну думку цієї пісні. Мета конкурсу «Червона калина» – популяризувати музичне мистецтво. В той же час і пробудити у молоді патріотичні почуття, розповідають організатори. Українська пісня якраз зберегла ідентичність українців на протязі багатьох століть, бо століття бездержавності, а через пісню ми змогли зберегтися і якраз зберегти свою культуру, історію, ідентичність. Конкурсантів розподілили за 4 номінаціями – гурти старших та молодших груп, солісти та дуети. Оцінювали їх за спеціальними критеріями. У першу чергу це патріотичність пісні, і я навіть наголошую, що кажу, виконавець може не дуже добре заспівати пісню, але якщо ця пісня малознана, патріотична, то якраз журі враховує ці критерії. Ну, зрозуміло, артистичність виконання, мелодійність пісні, запал пісні, піднесення пісні. На учасників конкурсу чекали подарунки. Вокалістам вручили грамоти та книжки з історії Миколаївщини і українського народу. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.